тим часом. Ось тобі смачного солоденького, щоб було веселіше. І щоб легше було чекати дороги додому. Ось тобі цікавий пазл, який можна з друзями буде збирати. Давай разом страхуємо. І міцного здоров'я. Дуже хотілося їм подарувати ці емоції, щоб вони посміхнулися, щоб їх очки засяяли, щоб вони повірили знову в дива, щоб вони повірили в наше щасливе майбутнє, щоб вони відчули це тепло, тепло, радість, що вони, ми усі разом. Дива трапляються, я тебе вітаю з Різдвом. Що це 32-й концерт сьогодні був, і насправді мені навіть дуже приємно, коли лікарі розказують, що коли діти потрапляють сюди, вони в соцмережах бачили вже про те, що тут щоп'ятниці концерти, і вони дуже завжди питають, а хто буде, а що буде цього п'ятниця, а де концерт і так далі.